від нас. Пропозиція надходила від Російської Федерації. Ми вирішили не ховатися. І якщо існують певні занепокоєння, то ми готові на них відповідати. Єдине, що у нас вже було висловлено побажання, ми не хочемо консультацій просто заради консультацій, щоб поїхати і почути, що угода загрожує російській економіці, і вона невигідна, і тому Росія ніколи не сприйме. У нас інший, скажімо так, предметно-технічний підхід. Мають бути конкретні запитання, конкретні занепокоєння, і ми фактологічно, предметно на них відповідаємо. Тобто ми не обмінюємося якимось політичним тролінгом і розказуємо одне одному, що у нас там не збігаються пріоритети. А ми предметно говоримо про те, що кого турбує. Показуємо таблиці, підрахунки, і будемо переконувати Російську Федерацію, що зона вільної торгівлі не загрожує економічним інтересам, і насправді немає економічного обґрунтування оцим погрозам економічних санкцій, які зараз починають це ширитися, що Російська Федерація нібито буде застосовувати зразу, почне торгівельну війну проти України. Тобто є вже перша дата, це 11 липня в Брюсселі, значить відбудуться ці консультації, тому наша зараз задача, ми будемо активно до цього готуватися, щоб переконливо, експертно доводити нашу позицію. Ну і, звичайно, сподіваємося, що тоді Російській Федерації буде набагато важче, скажімо так, апелювати до якоїсь, до якихось торговельно-захисних заходів, коли ми представимо абсолютно іншу базу, значить, що стосується, значить, їхніх можливих нібито втрат. Торкнуся, мабуть, тепер безвізового режиму, бо я знаю, що це якраз це питання, мабуть, найбільш актуальне, і воно, звичайно, турбує всіх українців. Як ви знаєте, теж в понеділок було ухвалено відповідне рішення про те, що Україна успішно завершила першу фазу. Тепер може перейти до другої фази виконання плану дій щодо візової лібералізації. І цей план, на відміну від попереднього, в якому було просто ухвалення законодавства, тепер від нас будуть очікувати ефективної імплементації. І ефективної імплементації в багатьох сферах. Тобто це стосується і безпеки кордонів, і боротьби з корупцією, і боротьби з дискримінацією, і співпраці правоохоронних органів, безпеки на кордонах. Ну і в тому числі головним питанням буде, звичайно, друк біометричних паспортів, які відповідають вимогам ІКАО. Тобто такий от величезний спектр очікується від нас у цій другій фазі. І для того, щоб моніторити процес, як Україна виконує, значить, ці нові вимоги, Україну у вересні та у жовтні відвідують дві експертні місії Європейського Союзу, і якраз вони будуть моніторити і давати відповідні рекомендації нам по ходу, різним відомствам, щодо того, щоб як швидше і як краще завершити другу фазу. Я знаю, що об'єктивно завжди постає питання, так коли ж? Що стосується строків, то тут, знаєте, я неприбічні якісь там дедлайни, знаєте, чіткі ставити. І поясню чому. Тому що питання, як таке, залежить не повністю від України. Так, на нас покладається там 90% роботи, звичайно, бо це імплементація нашого законодавства. І наша здатність продемонструвати Європейському Союзу, що от ми виконали, і ми там заслуговуємо на те, що було запроваджено безвізовий режим. Але і в самому Європейському Союзі непрості і досить тривалі внутрішні процедури щодо цього. От, наприклад, навіть останній факт, от між ухваленням рішення Європейської комісії і підтримкою політичним рішенням пройшов місяць. Місяць в наших реаліях – це багато. В реаліях України, коли у нас з вами тут кожен день щось змінюється, звичайно, для нас це багато. І коли ми ставимо собі мету, що у нас за півроку вже має бути введений безвізовий режим, то місяць – це багато. І ми теж це пояснюємо, тобто і тут у Європейського Союзу теж є свої аргументи, вони мають побачити відповідні доповіді експертних місій, спочатку прийняти технічне рішення, потім прийняти політичне рішення. Тому на те, що ми налаштовуємося, я маю на увазі уряд і всі відомства, звичайно, ми хочемо, так скажімо, жорсткий термін – це півроку. Але це не означатиме, що з 1 січня 2015, навіть якщо все нами буде виконано, вже буде безвізовий режим. Тобто ми працюємо, я ж кажу, але просто щоб не породжувати просто таких очікувань, щоб потім не було розчарування. Тобто ми робимо все можливе, але знову ж таки тут є і не тільки
якби наша частина зусиль, але так само і Європейського Союзу. Мабуть, що я на цьому зупинюся, бо інакше це буде якийсь такий мій монолог. Тому, якщо у вас є питання, то будь ласка. Будь ласка, представляйтесь. Дмитро Хилюк-Уніан, у мене два уточнення стосовно безвізового діалогу. Чи можливо в його контексті заключати договори з окремими країнами про безвізовий режим по внутрішніх візах, особливо з нашими сусідами і з прихильниками нашої євроінтеграції, оскільки є євроскептики також в Європейському Союзі? Власне, от поки що одне уточнення. Дякую. Ви знаєте, не те, що є така можливість, ми це вже і робимо. Тобто у нас є з низкою країн, наприклад, останнє рішення було Німеччини про те, що вони скасують, наприклад, плату для українців за свої внутрішні національні візи. Але в цілому, те, що стосується підходу, то, звичайно, вигідніше і комплексніше вести цю тему разом з усім Європейським Союзом і мати відповідну угоду. Так само, як у нас зараз є візова лібералізація угоди, і з неї там є виключення для Великобританії і Данії, які просто там не входять в шенгенську зону. Але, в принципі, оскільки цей комплекс питань охоплюється на рівні комунітарної відповідальності, то зрозуміло, що краще мати єдині правила з усіма одразу, а не точково працювати з окремим. Тому ми будемо робити це, якби йти по цьому шляху. Знову ж таки, у нас є позитивний досвід Молдови вже. Тобто от молдавани змогли, так сказати, скористатися тими можливостями, які дав ЄС. І вони вже, як ви знаєте, почали користуватися вже перевагами безвізового режиму. Богдана Костюк, Радіо Свобода. Пані Наталя, наскільки серйозним може бути негативний вплив саме на процедуру, на процес роботи над безвізовим режимом той конфлікт, який триває у нас на Сході, на Донбасі? Дякую. Ну, ви, звичайно, праві, тому що, на жаль, я навіть можу так сказати, от коли готувалася попередня оцінка експертних місій, коли ми завершували першу фазу, то от у нас виконання критеріїв по безпеці кордонів було найкращим. І ситуація на кордонах оцінювалася дуже високо Європейським Союзом. Тепер, на жаль, через ситуацію на Сході ми, звичайно, не можемо говорити про те, що ми контролюємо повністю українсько-російський кордон. Тобто питання є. Питання є, воно постає. Звичайно, Європейський Союз абсолютно свідомий того, що відбувається. Але це не означає, що ми опустимо руки. Тобто є все-таки розрахунок на те, що це має колись завершитися. І зараз якраз і президент в тому числі роблять все, аби ця ситуація вже якесь повернулася в якесь більш-менш конструктивне русло. Тому, знову ж таки, у Молдови були трошки подібні проблеми з Придністров'ям. Тобто там теж на певних етапах якраз виникали зауваження європейської сторони щодо Придністров'я. Але все-таки вдалося владнати питання, тому ситуація не безнадійна. Можна запитати. Дмитро Мороз, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, Михайло Лавров вже озвучив, в принципі, свою думку з приводу зони вільної торгівлі з ЄС Україною. Ну, там, в принципі, вже зрозуміло і так, що буде. Да? Ось, чи готує міністерство, і чи підрахували вже, які галузі України більш постраждають від санкцій Росії? Які там санкції вони планують? Ну, чи вже це питання обговорюється? Це питання, звичайно, обговорюється. Те, що стосується аргументів, скажімо так, Російської Федерації, то вони надумані. Ну от згадайте 2005 рік, це не треба далеко повертатися, коли ми вступали в СОТ. Аргументи були ті самі, що все пропало, знаєте, тобто, що все там європейські товари, вони зруйнують російську економіку, тому треба там терміново закривати кордони, не пускати. Тобто це все виявилося надуманими аргументами, тому зараз наш підхід так само має бути те, що я казала. Ми не хочемо грати от в такі політичні ігри розказувати. Ми приїдемо і будемо їм показувати свої розрахунки. Так само чекаємо, що вони нам покажуть свої. І вже відповідно до того будемо діяти. Знову ж таки, те, що дуже часто я чую, іноді там, що росіяни посилаються на те, що така можливість захисних заходів, вона передбачена зоною вільної торгівлі в рамках СНД. Ну, це перебільшення, м'яко кажучи. Тому що в додатку 6 до угоди справді написано, що в разі підтвердження, скажімо так, негативного впливу імпорту на економіку інших держав, може там ухвалюватися рішення, але це про перегляд митних тарифів.
І вони мають відбуватися лише після консультацій. Тобто, якщо вже діє зона вільної торгівлі в рамках СНД, то давайте тоді дотримуватися теж положень цієї угоди. І от ще одне запитання про тристоронні консультації, які ви озвучили. Вже відомо, де вони будуть, коли, які, на якому рівні? Ну, нам запропонована Європейським Союзом дата 11 липня. Значить, з європейського боку це буде комісар з питань торгівлі Карл де Гухт. Консультації відбуватимуться в Брюсселі. От, з боку, хто нас представлятиме, хто Російська Федерація, це ще перебуває на етапі опрацювання. Ще запитання, будь ласка. У мене ще уточнення також. Запитання трохи не по темі. Вчора Ангела Меркель заявила про те, що необхідно, щоб Віктору Медведчуку надали офіційний статус в мирних переговорах по Сходу. Власне, яка позиція Міністерства закордонних справ? І хто, на думку міністерства, взагалі має представляти інтерес Донбасу, як кажуть сепаратисти і кажуть росіяни? Дякую. Ну, ви знаєте нашу позицію, яку ми заявляли. Тобто ми з одного боку за те, щоб дати миру шанс. Тобто навіть, як кажуть, попри всю ситуацію, знову ж таки, щоб у нас потім було теж моральне право апелювати до країн Європейського Союзу і сказати, що от ми зробили все для діалогу. Ми розробили мирний план, ми його з усіма погодили, ми його там погодили з елітами, ми зробили, ми виконували, відповідно чесно всі ці положення плану. Росія не реагує, порушує, не робить свого плану, свого боку нічого. Тому у нас буде, знову ж таки, кажуть, моральне право апелювати потім до європейської спільноти і до Сполучених Штатів. Це якби один момент. Другий момент, що стосується представлення, то, звичайно, я розумію логіку Ангели Меркель. Європейський Союз дуже зацікавлений в тому, щоб питання нашого конфлікту, воно перейшло в дипломатичне русло і там і залишалося. Щоб не було військових дій, і зрозуміло, що якщо пан Медведчук може показати себе гарним переговірником в цьому процесі, то вона, звичайно, буде відповідно якби відстоювати його кандидатуру. Те, що стосується нас, ми з самого початку сказали, що ми спочатку в цих переговорах Україну представляв Павло Клімкін, який зараз став міністром закордонних справ, перебуває за кордоном, зараз представляє Леонід Кучма. Все. Тобто інші переговорники, якщо вони залучаються і отримують згоду на це президента України, то, звичайно, ми будемо дивитися, як далі будуть проходити переговори. Катерина Петрученко, «Укрінформ». В мене уточнююче питання з приводу ратифікації угоди. Ви можете зорієнтувати якось по строках цієї ратифікації? Ну, якщо я зайду по строках, то я кажу так, знаєте, не на своє поле зайду, тому що це питання, звичайно, до парламенту. Ми б хотіли, щоб прямо в липні вже ратифікували. От поки не закриється сесія Верховної Ради, у нас є шанс, в принципі, винести на ратифікацію. Чи це відбудеться в реальності, я не можу вам сказати. Єдине, от просто коли ми теж робимо свої пропозиції, наприклад, от при зустрічі в комітетах Верховної Ради, ми теж якби чітко зобразили ситуацію, що чому нам вигідно, щоб ратифікація не затягувалася. Ще й тому, що, як ви знаєте, зараз діє цей односторонній преференційний режим між Україною та ЄС. Так от, строк його дії завершиться 1 листопада. І тому, якщо вчасно не ратифікувати угоду, у нас вийде, знаєте, прірва між режимом, який вже перестане діяти з 1 листопада, а угода про ЗВТ не набуде своєї чинності. Тобто ми поставимо в погану ситуацію наш ринок і наших експортерів, тому що режим, яким вони користуються, він раптово перестане на якийсь час працювати. Тому, звичайно, якби ідея така, щоб не було от цього зазору між якби завершенням дії преференційного режиму і вже тимчасовим застосуванням угоди. Тому, звичайно, сподіваємося, що парламент теж якби почує позицію уряду і не зволікатиме з ратифікацією. Лідер по запитаннях. Ще одне уточнення, знову ж, по переговорному процесу. Зараз багато аналітиків, багато політологів кажуть про те, що, власне, Європа зацікавлена в мирних переговорах не стільки і не тільки заради миру і дипломатичного, як ви сказали, вирішення конфлікту, скільки для того, щоб подати цей конфлікт, власне, як внутрішньоукраїнський,
громадянський конфлікт і, власне, потім зробити такий висновок, що Україна сама має, грубо кажучи, цей конфлікт розгрібати і Європа вмиє руки. Наскільки, на вашу думку, є така небезпека, що ми залишимося самі на самі, а Росія нібито дистанціюється від цих всіх речей? Дякую. Ну, я скажу, що це відверте перебільшення. Ну, тому що навіть не дивлячись на серйозну російську пропаганду за кордоном, в тому числі в країнах-членах ЄС, яка дуже сильно фінансово підкріплена, звичайно, є дуже мощною, насправді в Європейському Союзі мало хто заблуждається, тобто і вважає, що це якісь, що це громадянська війна на території України. Тобто зовсім ні. Тут я скоріше би сказала в тому, що різниця в позиціях Європейського Союзу, вона зводиться не до того, як вони оцінюють цей конфлікт. Вони абсолютно свідомі того, що це якби все результати російських дій, російської провокації. Різниця в їх підходах починається тоді, коли говорять про ступінь санкцій. От тоді починаються, скажімо так, різні підходи, тому що деякі країни-члени ЄС, звичайно, в силу економічних зв'язків з Російською Федерацією, вони не налаштовані на те, щоб вводити третій етап санкцій, які будуть поглиблені, оці там, які будуть йти вже по секторах економіки. Звичайно, вони хочуть, щоб Україна з Росією сіла або разом, або з посередниками і владнала це все дипломатичним шляхом, тому що, скажімо так, так буде простіше для всіх. Тобто, знову ж таки, ми не бачимо, щоб вони не розуміли ситуацію, тому що коли вони приїжджають до нас, так, вони так само визнають, що інформаційна пропаганда дуже сильна, і події всі абсолютно спотворюються, і, знаєте, є таке визнання, що після того, як ти 10 хвилин дивишся російське телебачення, ти просто десь сам починаєш вірити в це. Тобто все зроблено дуже, знаєте, на високому рівні. Але, знову ж таки, вони не обманюються, тобто вони розуміють, в чому ситуація, вони теж дуже добре отримують інформацію від своїх посольств тут. І так само вони працюють з нерядовими організаціями, від яких отримують інформацію. Тому картина тут є більш-менш об'єктивною. Знову ж таки, питання в тому, якими є дії наступні. І от тут вже, так скажімо, починаються різні підходи між різними державами. Так само було і в підходах до тристоронніх консультацій. Тобто ситуація була така сама. Тобто є держави всередині ЄС, які, скажімо так, дуже стримано ставляться до таких консультацій. Вони, знову ж таки, не безпідставно бояться, що Російська Федерація буде користуватися цими консультаціями для того, щоб вплинути на об'єм застосування угоди. Тому наш посил був з самого початку, ми не обговорюємо об'єм застосування угоди. Угода є, і вона не переглядається. Навіть якщо будуть змінюватися якісь там тарифні позиції, то вони змінюються на двосторонньому рівні. Це робить Україна ЄС, але третьому тут не місце. Ще запитання? На початку вашої промови ви щось там сказали про презентацію на Сході проєвропейської політики. Да? Що це як? Ну, мається на увазі підписання угоди. Чи мені так почулося щось? Ні? Вибач. Я думаю, що почулося. Якщо запитань нема, то дозвольте від мене саме останнє запитання, як на правах модератора від Українського кризового медіа-центру. Павло Клімкін на зустрічі Ради міністрів Європи оголосив мирний план президента, який був схвально прийнятий всіма міністрами, і однозначно є позиція підтримки і розуміння агресивних дій Росії. Так от завтра ця епохальна подія, підписання угоди про асоціацію, чи буде кореляція між економічною складовою, так, тому що завтра підписується економічна частина, і політичною, тобто наступними діями, можливими з боку Росії? В плані політики, в плані цього конфлікту? Ну, як такої кореляції я не бачу, тому що угода, вона є єдиним документом. Тобто, незважаючи навіть на те, що вона підписалася в нашому випадку в два етапи. Тобто, спочатку, да, ми підписали політичну, друга частина була торговельно-економічною. Але, знову ж таки, угода є суцільною. І якщо вона починає тимчасово застосовуватися, вона застосовується вся. За виключенням тієї незначної частини, де це належить до національної компетенції держав-членів ЄС. Там вже якраз потребуватиметься ратифікація. Тому, знову ж таки, як я повторила, це справді історична подія, ми до неї йшли сім довгих років. Особливо, ви знаєте, як це відбулося минулого року наприкінці, коли попри всю підготовку, все, що було зроблено, попри переговорний процес майже 5 років, все було зупинено в силу відомих вам подій. І, звичайно, як би, це був непростий шлях. Не лише
для відомств, які вели переговорний процес, але для всіх українців. Просто, знову ж таки, кажуть, мій посил, що да, роботи попереду багато, тобто, ну, не буде падати банани з неба. Але ми готові працювати. Ну, і це правильно, тому що, в принципі, що дає угода? Вона просто дає якби план перетворень тих, які треба зробити, для того, щоб у нас був справді європейський рівень життя. Тому є певний план, написаний, і головне, він вже був пройдений багатьма країнами, пройдений успішно. Якщо зробимо те саме, то, я думаю, тоді будемо з гідністю дивитися в очі один одного. Дякую, пані Наталію. Ми успішно чекаємо завтрашнього підписання. Дякую зовнішньополітичному відомству за активну позицію протягом всього цього часу. Дякую.